Вірую в зорю, вірую, зоря на небесах сіяє. Це зоря творчості Ігоря Івановича, дуже хороша, гарна книжка, в якій зібрано пісні, самі такі найбільш вагомі пісні. Просто пробігся по-бистрому. Ода Україні, Україну вставай, із блокпоста, герої не вмирають. Це реакція творчих людей, реакція еліти краю на той безлад духовний, який діється в Україні. Розумний мій давній товариш, ти сказав, що в нього загинув син в зоні АТО, залишивши молоду дружину і маленьку доньку. Я посеред ночі написав вірш, який мені побачився як пісня. Він мені дав, я послухав вже цю пісню у його виконанні, то в мене був певний теж такий творчий шок, тому що співпадіння тексту і музики, мені здається, буває досить рідко. Ця пісня, до речі, вже в АТО. Бачимо книгу, яку Ігор вимріював, довго вимріював. Це його фактично третя книга. Маємо випущений диск, який вийшов з піснями. Ну, це вже як додаток до цієї книжки. Хотілося б записати всі пісні, в мене їх більше 150 пісень, хоча б половину записати якісно. А такі люди, як Ігор Іванович, він заставляє людей час від часу повертатися до пісні. І я не кажу, що кожна пісня – це є геніальний твір, але є багато його пісень, які люди співають.